парк імені Чехова – одне з моїх улюблених місць, тому що я тут ходжу кожен день по декілька разів. Дуже приємно фотографувати. Його називають майстром пейзажної фотографії. В об'єктив фотоапарата Сергія Зисько потрапляють дивовижні краєвиди не тільки України, але й багатьох країн світу. Його фотографіями ілюструють туристичні путівники та статті у Вікіпедії. За 6 років участі у фотоконкурсах «Вікі любить землю» та «Вікі любить пам'ятки» його роботи 33 рази потрапляли у топ-10 переможців. Кожного року близько 50 країн приймає участь. З кожним роком інформація якби шириться, і коло фотографів збільшується, конкуренція сильно збільшується, і отримати, наприклад, перемогу дуже важко. Наприклад, того року було завантажено на «Вікі любить пам'ятки» біля 50 тисяч фотографій. Це таки по Україні. Візитівкою Сергія є його панорамні знімки різних локацій, які вражають своєю композицією та об'ємом. Фотограф каже, що саме вони насамперед впадають в око і членам журі, і відвідувачам фотовиставок. Чим відомий я по Україні? Своїми панорамами. Тобто, коли робиться не один кадр, робиться, а коли ти з декілька кадрів робиш саму цю фотографію. Багатьом людям, наприклад, важко уявити, як вона має бути. А я перед тим, як знімати, я вже її бачу, яка вона має бути. Фотоапарат в мене вже років, мабуть, 15-16, коли такий цифровий з'явився. І тоді якби не було цих відеоуроків. Прийшлося самому методом тика, як то кажуть, вчитися. Але в мене є якби один з великих плюсів, в мене є художня освіта. Тобто, я знаю основи композиції, спектр кольорів, бачу композицію, бачу, як гарно обробити, подати. Мандрівник фотограф з дитинства мріяв про подорожі по Україні на велосипеді, аби фотографувати природу і показувати її людям. Мрія збулася і доповнилася подорожами на автомобілі. І де б він не був, і куди б не їхав, завжди з собою має рюкзак з фотокамерою. Я дуже багато подорожував по Україні. Крим, Карпати, Центральна, Західна. На Сході то так ще мало був. І все-таки одна із наймальовничіших областей, яка мені подобається, це все-таки наша Хмельниччина. Одним з найтоповіших, самих топових місць, це все-таки є Дністровський каньйон. Одне з семи чудес України, і мені дуже подобається. Неодноразово бувало так, що завдяки світлинам Сергія Зисько туристи відкрили для себе багато нових місць для подорожей. Особливе захоплення у фотомайстра викликають куточки та архітектурні споруди, над якими не владен час. Вони спонукають його до вивчення історії та просвітницької діяльності на сторінках соцмереж. Ці місця були якби тисячі років назад, так воно і в принципі є, нічого не міняється. Лише індустрія вносить свої зміни. У мене є пару знімків, я буквально недавно зробив. Я фотографував фортецю, була в Скалаті, і ще в мене є фотографія церкви в Сутківцях. І там була зроблена фотографія, церква, забор і кури ходили. І ви так дивитеся на цю фотографію, якщо, наприклад, вернутися на років 600 назад, вона виглядала би один в один. Тобто, якби не під власного часу, виходить. Сергій завжди любив природу і намагався зупинити прекрасну мить. Але, за словами фотографа, 7 років тому, коли відбувся Майдан та почалася війна з російським окупантом, в його свідомості відбулося певне переосмислення того, для чого він фотографує Україну. Не тільки для того, аби її унікальність побачили люди з усього світу, а й для наших бійців на Сході. Аби краса рідної землі додавала їм сили на перемогу.